Сьогодні ми завершили будівництво зупинки в селі Ясинівцях. Неодноразово люди зверталися до влади, до депутатів Верховної Ради, але чомусь воно якось так відтягувалось. І зовсім нещодавно люди звернулись до депутата обласної ради Тараса Івановича Батенка, у кого дуже добре серце, душа, і він просто посприяв будівництві зупинки, наняв фірму «Бродедорбуд», які також оперативно спрацювали, буквально за 4 дні збудували нашу зупинку в селі, на яку люди дуже давно чекали. Хочу щиро подякувати від себе, від голови сільської ради Тарасу Івановичу Батенку і також від людей за його добре серце і добре ставлення до людей. Велике вам дякую. Золочів.нет